Це історія про моїх друзів, моїх побратимів і про війну, яка всіх нас змінила. Можеш поки вийти глядіться. Бо десь летимо, проб'ємо диск, то їдемо на диску. Ми вдруг проб'ємо колесі, їдемо на диску, або туди летимо. Мене звати Яна Зінкевич, мені 29 років. Я народний депутат України, я командирка медичного батальйону «Госпітальєри» і я доброволець. Мабуть, я б сказала, що моєї особистості як такої на момент початку війни в 2014-му ще не було. Я тоді тільки закінчила школу, планувала вступ до університету медичного і мала досить таке невелике уявлення про світ. Ще була юною максималісткою, планувала вивчитись на лікаря і працювати в гарячих точках. А так життя повернулося, що гарячі точки з'явилися в нашій країні. Тому я дуже швидко долучилася до добровольчого підрозділу і почала з часом працювати медиком. Так як я якраз перед цим закінчила школу і планувала вступити в медичний університет, я була трішки ближча до медичної допомоги, чим всі інші, тому що вивчала біологію, анатомію, цікавилася цими питаннями, але, на жаль, вступити не змогла через те, що в мене вимагали хабар. Звісно, я відмовилася і вирішила відтермінувати свій вступ на 1 рік. Ну і на цей рік припала спочатку Майдан, а потім вторгнення росіян. Тому, в принципі, це для мене було легким рішенням. Я спочатку прийняла рішення бути медиком самій, а після цього почала набирати в свою команду людей. Спочатку у нас було всього 6. Ми і на батальйоні займалися цією медициною, і волонтерів все приймали, і заявки давали, і безпосередньо участь на передовій. Потім, уже коли почався більш такий період осінь, аеропорт, нас вже було значно більше, майже 20 чоловік. Це був певний підрозділ, вже з'явились перші автомобілі. Ми вже самостійно, такі окрема група. Давай, Влад. Давай. Не, я нормально. Снять 3+, чей? Сонечко котику. Ваш? Кто? Правильно? Нога жива. Пацаны, выпили? Что можно? Чей боец? Конкурент который. Наш 79-й. Держи ствол, держи его гранату. Выстрелили или нет? Дивіться, що Красуня, ти ж дивись, щоб перед дозняками було. Я нормально, тільки що не ступлю ногу. гранати. Нічого. Все, котику. Давай, сюда. Може, ноги між собою треба було зв'язати. Зв'язати ноги? Ні, все порядку. Ні, я понял. Просто що Не бійся. нога... Не претендую. Там нема другої каталки. Так несемо, значить. Так заносимо і все. Так буде набагато скоріше і простіше. Одна людина крепка. Хто саме крепкий? Туди. Давай, Сергій, туди. Ти мене чуєш? Давайте автомат. Мені ж ще другий раз жениться треба йому. Зачем тобі другий раз? Тому що перший раз по новій. Просто реально пекло, блядь. Добре. Стіною.
Да, Данді провели стіна. Не, ну забої все, ну там переломав же ж нет. Там воно все, як сказати. Ну, диви, на тебе впала стіна. Ні, я понімаю. Де він буде, ну не скоро. Я точно розумію, що таке забої, коли на тебе йобнула стіна. А в чувака, блін, 5 дітей, внуків. І 5 курсів духовної семінарії у Львові. В нього? Да. Що, серйозно? Да. Я б не сказав. Тільки він не рукополагався. Після одного із боїв на території Донеччини наш командир Ярош викликав мене до себе і сказав, що я можу очолити медичну службу правого сектору. Ми маємо честь вручити тобі від імені командування правого сектору, від імені Міністерства оборони, Верховного Головнокомандувача цю нагороду. Ти її реально заслужила, і це нагорода і твоя, і тих твоїх хлопців і дівчат, які разом з тобою воюють за Україну, за її волю, за честь, за славу та народ і рятують життя і наших побратимів правого сектору, і тих армійців, яких ти так само витаскуєте з-під землі, оставляєте вже в штабі. Ти заслужила все, твої люди заслужили, тому маю честь тобі вручити. Я думаю, Треба розуміти, що я сама родом з Рівного, і в нас під час Майдану, під час Революції Гідності, в нас був активним дуже Сашко Білий, він був керівником нашого осередку, і він ще починаючи з зими почав казати, що от ви побачите, що зовсім скоро буде війна, потрібно до цього готуватися. І тому там в період січень-лютий, коли відбувалися активні події на Майдані, ми вже в себе в Рівненській області готувалися до вторгнення росіян. Стоїть. Я це запишу і замовлю. Дорогие друзья, на данном этапе наших боевых действий мы находимся в подвале одного генерала-лейтенанта милиции, то есть одного из местных. Пойдемте, я вам всех покажу. Пойдемте, посмотрим. Так, это наш штаб начальников, вы видите. Идет совещание медиков, идет очень кропотливая работа. Пройдемте дальше. Так, здесь у нас хранятся автоматы боевые, здесь у нас хранятся автоматы, Не бойовий. короче, не боевые. Да, пойдемте дальше. Здесь у нас отдыхает весь наш личный персонал. Так, посмотрим, чем они тут занимаются. Некоторые изучают литературу. Тут у нас находится, тут у нас нихуя не ёбнуло. Да и заебись. Намотим, едем. Давай! А летите нахуй на иконе! Там всі дрова наші згоріли. У нас тепер нових дров. Наші ось. Гей, гей. Так, треба розуміти, що госпітальєри завжди були і залишаються добровольчим підрозділом. Ми не волонтери, це зовсім різні поняття. Ми люди, які активно, безкоштовно долучаємося до надання допомоги на фронті, рятуємо бійців, займаємося евакуацією тіл загиблих, займаємося похованнями. Ми, мабуть, одні з небагатьох структур, які досі залишилися повністю незалежними, без ніяких договорів, меморандумів, там, погоджень, входження в військові структури. Ми залишилися досі незалежними. Розкажи коротенько звіт по ротаціям. Зараз які у нас напрямки самі активні, хто де працює? Да, в основному зараз у нас Покровський напрям активний, прям сильно, ми там же стоїмо 66-м госпіталем у нас з двома екіпажами. І в основному зараз Покровський напрям працюємо прям жорстко. А що по людях? Перебор чи недобор? По парамедам перебор, навіть по медикам вже норм, і як завжди проблема з водіями. Я їх скільки не беру, вони кудись здіваються, перебуваються, йдуть на CMC, здають більший курс і вже хочуть бути парамедами. Я говорю, та нафіг ти мені парамед Евакуйованих у нас більше 25. Ой, у нас більше набагато. Останнє, те, що ми считали, це десь було 28 тисяч, але насправді нас було як?
3018 людей, здається, це було до 2022 року, до лютого, а потім в нас получалося десь по 1000 в місяць. Ну, по 1000-1400. Так що у нас цифра набагато більше, просто ми маємо говорити об'єктивно. Тих, кому я впевнена, то десь 28 з чимось тисяч. Зараз я, на жаль, вже не можу приймати участь в бойових діях по стану здоров'я, і це для мене велике горе, тому що я сумую за фронтом, сумую за атмосферою, сумую за тим, щоб бути максимально ефективною. Тому я знайшла для себе новий шлях. Я стала парламентарем для того, щоб тепер змінювати законодавство і робити його кращим для наших громадян. Доброго дня. Сьогодні я, Яна Зінкевич, ветеранка бойових дій. Хочу поговорити з вами про важливий закон. Закон про канабіс. Зараз він є надзвичайно актуальним. Я переступаю перед вами як людина з інвалідністю, як людина, яка отримала 4 контузії, як людина, яка на війні отримала 10 черепно-мозових травм при зіткненні з іншим транспортом бойовим, як людина, яка зараз поламала навіть на візку 2 ноги. Кожного дня я страждаю від болю страшного, від болю нетерпимого, від болю, якого хочеться плакати. Кожен день в нашій країні таких людей страждає десятки і сотні тисяч. Кожного дня від нашого рішення вирішується доля цих людей. Доля людей, які вже готові нелегально десь купляти, щось робити, переходити на наркотичні засоби, чого б нам не хотілося. І робити все для того, щоб отримати єдине – знеболення. Тому що коли ти живеш з таким, кожну секунду ти думаєш тільки про це. Я переборюю себе, працюючи в наших лавах, працюючи за Україну, роблячи свій батальйон госпітальєри і працюючи кожного дня над ним. Але кожна секунда дається мені великою тяготою. Я прошу вас проголосувати за цей закон. Тому моє прохання і прохання пацієнтів сьогодні – підтримати цей закон. Але, я такого давно не бачила. Реально. Тобто нормально здорово двіж? Ми приїхали. Ми вийшли з машини, так вийшли, глянули і поранені, і все. Ми почали ставити з машини і їх забирати. Да. Алло, да. Виїжджаємо зараз. Добре, зараз приїдемо на шахту, то розберемося. Ми вже виїжджаємо. Там, кстати, не все так погано, як говорить. Там вижити можна. Да. У нас навіть є шанс. Ну, це хорошо. Ну, як говорить мій чоловік, якщо ти смієшся з моїх жартів, значить з тобою щось не так. Тому що дійсно чорний гумор я люблю. Він супроводжував мене ще з початку участі в бойових діях. І я скажу, що без цього, мабуть, ніяк. Тому що коли тобі страшно, коли ти за щось хвилюєшся, коли є якісь важкі умови, то, мабуть, тільки гумор підтримує в якомусь адекватному стані. Надіюся, що я заповнила дорогу. Таксі. Це щось похоже на нашу дорогу. Тихо, ти в машині. Ти сильніше. Зараз машина у нас перегрівається. Давай, дівчинка, я знаю, ти можеш. Молодець, мій хороший. 60. Лисий, і ти тут. А що так, Яночка?
Тебе нравится? Да. Да? Такой распиздок. Чтоб я когда-нибудь подумал, что я буду слушать в радио Новороссия рок, или где музыка хорошая, едем, блядь, весело, блядь, все классно. Не, ну они повністю франшиза. Наші хоч щось придумали, хоч якесь радіо, хоч якісь новини. Я придумал. Блін, там Новоросія, ТВ, ахуєнно. Ти радіо придумав? Радио впадлу. Ага. А то Это надо говорить постоянно. Ой. Добрый день. Я на блокпостах только, да. Здравствуйте, мы сейчас на шахте. На-на-на. Все передивися. Он. А? Ні. А? Там, я туди падаю. От тут направлення. Десь в році 16-му, коли бойові дії трішки втихомирились, коли стало спокійніше, і дійсно йшли мирні перемовини. І, мабуть, мене це трошки вибивало з колії, хоча я розуміла, що триватиме все не один рік і потрібно працювати надалі і надалі. В цілому дуже складно судити. Чи можливо тут вижити? Це головне питання, яке буде, мабуть, на наступні роки. Тому що це витрати. Ясне діло, що моє здоров'я воно потребує витрат. Це при тому, що я в тяжкому стані досить виношу вагітність, то і, грубо кажучи, з реанімації перейшло все плавно в друге. Можливо, що війна через пару років і закінчиться до 20-го якогось року проєкт. Заморозиться, і це буде щось наподобі сектора Газу в Ізраїлі. Чужа держава в другій державі. Мені здається, що ми цього не позбудемося. Була вагітною, тому я розуміла, що мені доведеться для моєї дитини точно робити якусь кращу державу, ніж в якій народилася я. І я повинна зробити все для того, щоб наша країна стала успішною, сучасною і незалежною. Друзі, прошу сідати, займати місця, будемо розпочинати. Бачимо, що вже підключилися наші колеги онлайн. На кворум нам вистачає, тому можемо проводити засідання. Всіх вітаю. Сьогодні у нас засідання Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань правового статусу, медичного забезпечення, психологічної допомоги та соціального захисту ветеранів війни, військовослужбовців та членів їх сімей. Також сьогодні на засіданні присутні представники Міністерства соціальної політики України, Міністерства оборони України, Міністерства охорони здоров'я України та Міністерства у справах ветеранів України, зокрема. Мобілізаційного капіталу. Тобто має бути Гей, лисий! Гей, лисий! Скільки бакс поїде? Завтра. Зверху так. Вот только хотел сказать, знаешь, такую стальную плиту сверху положат. Так, а где консервы, короче, где, бля, бомбоубежище? Давайте выберем самого аппетитного из нас. Зоя. Зоя. Самая аппетитная. Я лысый. Мне иногда кажется, что нас пытаются убить. Нет, не пытаются. Є тут Настя. Тут же ж. Тут мінометів як особи так і нема. Ну зайшла сюди, Ну, виходить танково. Але вони танка не бачать там сідаються. Вони не знають, куди валить. А танк постійно сюди валить. А наші міномети ще не зайшли, вони шукапуються на мосту будуть стояти. Міномети, бо їм треба відстань, їм треба хоча б 500. Почнуться міномети і це... Буде красота. У нас буде роботи, блядь, море. Зараз он другої роти почти все і нема, 10 людей. 10 людей, блін, за 5 днів. Це ж піздець. Поэтому ротация у них будет не 2 недели, а закончится. Так 93-ю з бата, оцей бат Роми, вже докомплектовувати нема чим. Зайшло стільки, то вийшло в 3 рази менше. Заходь. Давайте, прыгай, Руслан, сюда, ты побольше, а туда залазь туда. Блин, просто здесь такие скамейки, их надо лакировать, потому что мне все скалки. Тобі треба просто іншу форму. Надо еще стола здесь и карты. Да. Треба придумати, отут такий, знаєте, що так Нет, тут, жовтик. нормально можно включать фантазию, типа мы едем в общем вагоне, вот играем в картишки. А картишек нет. От таких картишек у нас уже от здания ничего не осталось. Что там с этими 300-ми? Нормально, давай. Блять, ближе и ближе надо было. Важко сказати, чи можливо повернутися ментально з війни. Це, мабуть, дуже індивідуальне питання,
Думаю, я насправді так і досі і не повернулася. Я досі сумую, не скажу, що в мене там якісь є кошмари, що мені це сниться, чи що якісь я маю хвилювання, але цих 2 роки були найкращий період в моєму житті. Машки там тоже несе голову. Кусаю, вот надо быть тоже реалистом. Чтобы они заранее бумажки себе Да? Да. Не надо все данные, это лишнее. Псевдо знает только я. Знаешь, когда я не передаю, она знает по псевдоданным. Ну, я бы сказал с Мореком, мы его быстро Сепаром нашли. нахуй не надо знать, что, блядь, у меня все, паспорт, в паспорте инкод, в инкоде, блин, военник и так далее. Таке бачив. Це ж територія від цього будинку, солдатики сюди далі не прибігалися взагалі. Це, ми вважаю, відійшли від 100 метрів. Да, комбат? Кожним роком я все більше і більше розуміла, що на мені зав'язується дуже багато речей, великий підрозділ, і я мушу бути для всіх якимось лідером, який може повести за собою, провести цим важким, складним шляхом і привести нас до перемоги. Як бачиш, зараз ми вже понад 10 років працюємо на перемогу і будемо продовжувати це робити надалі. Я сьогодні вже ходив, вже сьогодні їхав. Ні, ляси, що будеш ходити. Просто щоб плече буде, поки все рухомість відновиться. Та мені ще думаю, на що робити. Що тобі руки не влягли? Та ну, ти ще від саджі прикидаєш, ще саджі, ще пострілів, ще посаджі. Тому можна ніяк гнатися. Ще якраз останній раз стріляли, у мене палець зламався через те, що не можна. Я вибачаюсь, діти. Я зараз підложу тобі синочок. Давай, зайчик, от тоді балакай. Ага. Нормально? Так і тепер балакай. Так і зробила? Ти нормально ходиш чи трошки? Нет, ты знаешь, я вообще хромаю, в принципе, нормально хромаю, но ножка затекла. Навіть якщо тобі ніхто не вірить, все рівно ти можеш знайти ці острівці підтримки серед близьких тобі людей. І дуже важливо, коли ти маєш цю підтримку. Тому що коли ти один на один зі своїми всіма проблемами, то, звісно, завжди стає важко. Але, до прикладу, якщо згадати 2021-2022 роки, я тоді постійно всім казала, що ось повномасштабка буде скоро. Мені дуже мало хто вірив, більшість так сміхалися, типу, ну та що ти таке розказуєш, нічого не буде, все буде добре. Але я розуміла і відчувала, що добре не буде і що перед нами стоїть дуже великий виклик. Тому всупереч усім я все рівно відстоювала свою позицію. І це такий корисний навик на все життя. Стоп, я поки не скажу, всі разом помаленьку приєдналися до Яни і танцюємо. Я забувся сказати саме головне. З нами танцюють разом всі завзяті, потужні, патріотичні госпітальєри, всі українці. З нами не танцюють тільки бики, лохи, імпотенти, фригідні, кацапи, москалі, ватники і провокатори. Всі інші танцюють. Зараз буде помітно у іску. Поїхали! В пустелі